Мої вітання усім. Ми завершили інформаційний тиждень, яким би був його останній робочий день, розповідаємо. Одразу до подій у Криму. На півострові продовжується блокада українських військових частин. У Сімферополі, Керчі, Феодосії, Перевальному, Севастополі, Євпаторії і Новоозерному. Про це повідомляють в медіа-центрі Міноборони. Цієї ночі 30 Уралів, КАМАЗів, автобусів з боку Керченської переправи пройшли вглиб Криму. Хто або що знаходиться у машинах – невідомо. Вони щільно затинтовані. Також у пресі з'явилася інформація, що українські моряки в Новоозерному встигли ліквідувати вогневі точки, які раніше були обладнані невідомими військовими. Поряд з тим, самопризначена влада Криму активно готується до референдуму. Про його перенесення з 30 на 16 березня на півострові оголосили в четвер. В Києві такі дії урядовців автономії від початку називають незаконними. Адже рішення про референдум – то прерогатива Верховної Ради України. Центральна виборча комісія заблокувала доступ до реєстру виборців Криму. Втім, тамтешня влада цим не переймається. Сьогодні в пресі оприлюднений бюлетень голосування щодо приєднання півострова до території Росії. Він друкуватиметься трьома мовами – російською, українською і кримо-татарською. Але на звичайнісіньких білих листах, без жодних захисних знаків. Росія перервала політичні стосунки з Україною, оскільки Москва відмовляється визнавати легітимність нового керівництва держави. Про це заявив постійний представник Білокам'яної при ООН Віталій Чуркин. Принагідно він висловився щодо сподівань Росії на проведення незалежного розслідування подій та смертей, що трапились під час протистоянь в Києві. У відповідь вітчизняна МЗС повідомляє, Москва вже тиждень як відмовляється від прямих переговорів з Україною. Саме з цього відомство і робить висновок. Вона в односторонньому порядку припинила політичні взаємини. Що ж стосується розриву дипломатичних, поки що жодна з сторін про це не заявляє. А тим часом Сполучені Штати Америки розпочинають тренування в Польщі. Туди направляють 300 американських солдатів та 12 винищувачів. За інформацією прес-служби міністра оборони Республіки Польща Томаша Семоняка, військові навчання відбуваються раз на квартал, згідно польсько-американської угоди, підписаної у 2011 році. Навчання тривають від 2 тижнів до місяця. У Вінниці все спокійно, щоночі менше правопорушень. Це констатують міліціонери, активісти Автомайдану та інспектори ДАІ. У такому складі вони вже тиждень патрулюють місто. На вечірнє чергування заступають з 18-ї години, а о 20-й до них приєднуються громадські формування. Цієї ночі в одній з машин їздили і наші Роман Гах та Андрій Починок. Про те, що бачили – далі. 20-та година – хол міської ради. На нічне патрулювання тут зібрались автомайданівці. 2 годинами раніше на прочісування вулиць вийшло понад 150 правоохоронців. Після короткого інструктажу та розподілення маршруту активісти виїжджають на варту. Ми сідаємо в машину до Віталія Павловського. У таких чергуваннях він проводить майже 3 тижні. Окрім порядку у нічний час, разом з однодумцями слідкує і за діями правоохоронців. Нас патрулює в середньому приблизно 3-4 екіпажа кожного вечора. І в кожному екіпажі 3-4 чоловіка, в кожному екіпажі відеокамера, яка фіксує наше спілкування, якщо якась є проблема. Ми виїжджаємо по сигналу або нам телефонують на наш телефон «Автомайдан СОС». По раціях зв'язок тримають із патрулями міліції та ДАІ. Через півгодини з моменту виїзду отримали перший виклик про розбій на вулиці Стельмаха. Я зрозумів, то ми виїжджаємо. На місці компанія молодиків у дуже веселому настрої і 3 наряди правоохоронців. Виклик виявився хибним. Йшли, подивилися, попитали, що як положено, і немає нічого проблеми у нас. На камеру міліціонери не говорять, свої обов'язки виконують, а перед об'єктивом просто ніяковіють. Їдемо далі. За словами Віталія, більшість нічних викликів пов'язані з людьми на підпитку. Коли ми виїжджали на Терногородську, молодіж дозволила собі відпочивати, випити гарно і прийняли рішення зупиняти автомобілі, таксі, транспортні, маршрутні транспортні засоби для того, щоб зробити досмотр, чи немає там тітушок. Ті машини, які ігнорували, це вони били ногами і руками в них по дзеркалах і так далі.
ці докази всі вже є працівників міліції, по цьому питанню вже ведеться слідство. Саме з вулиці Тарнагродського надійшов наступний виклик. Тут патруль міліції знову наштовхнувся на паяків. Людина трошки випила, ви бачите, що вона не розмовляє. То вона хвора. Дізналися в нього, що він живе на Боженова. Зараз думаємо ілі в маршрутку посадити, якщо він себе буде адекватно вести. А якщо ні, то думаю визвати скорую. А як взагалі громадяни, вінничани ставляться до вашої роботи? Нормально? Є якісь образи в вашу сторону? Чи підтримують, допомагають? Нормально. Підтримують. На нічній варті стоять і інспектори ДАІ. Менше порушують вже, гаразд менше. Хлопці допомагають з автомайдану нам трошки теж. Самооборона з нами є, активісти, громадськість з нами працює. Так само з нами по дві людини в екіпаж садять, по два чоловіки. І громадськість теж допомагають. Якщо людина десь щось не згодна або конфліктує, то люди, народ теж допомагають. Спокій у Вінниці, попри напружену ситуацію в країні, заслуга правоохоронців та громадських активістів, переконане подружжя Ткаченко. Нічне патрулювання вважають необхідністю. Це дуже добре. Патріотизм відчувається, що молодь любить свою країну, любить своє місто, і це дуже приємно для нас. Про те, що вночі на вулицях стало спокійніше, кажуть і таксисти. Ніяких движень нет. Допустим, каких-то там противоправних или еще что-нибудь. Так що все нормально. На годиннику 23:37 наша знімальна група провела близько 4 годин з нічним патрулем Вінниці і присвідчила, що спокій городян і справді надійно оберігається. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал «Віта». У Вінниці на маршрут вийшов афганський тролейбус. Тематично оформлений він сьогодні нагадуватиме городянам про події 25-річної давнини. В світлі напруженої ситуації в країні тролейбус «Інтернаціоналіст» надзвичайно актуальний. Принаймні, так вирішили працівники депо. Саме їм належить ідея розмістити на громадському транспорті зображення бойової техніки, нагород, прапорів, ну і, звісно ж, фото самих воїнів-афганців. За тим, як виходив на маршрут оновлений тролейбус, спостерігали. Гала моя колега Ірина Дідух. Відсьогодні Вінницею курсуватиме афганський тролейбус. Раніше такий вже їздив вулицями міста. Він був дещо по-іншому оформлений. Але його основна мета тоді була – зібрати кошти на пам'ятники воїнам-афганцям, який сьогодні розташований в парку імені Горького. Вирішили відновити цю традицію у місті, тому у Вінниці знову курсує афганський тролейбус. Відремонтований, пофарбований, а головне – тематично оформлений. Один з тролейбусів 7-го маршруту став афганським. Ця тематика зараз як ніколи доречна, говорить начальник ТТУ Микола Форманюк. Колишні інтернаціоналісти в неспокійний час знову в строю. Це захисники нашої вітчизни, які проявили, хлопці-афганці проявили себе сьогодні в подіях на Майдані Вінниці, які своїм досвідом допомагали на Майдані в тій частині бойових тих подій. Кермує афганським тролейбусом Геннадій Чебатарьов. Він не з чужих слів знає, що таке війна. Півтора роки чоловік з гранатометом ходив по землі Афганістану. Відслужив, прийшов на дембель. Через деякий час, в 90-му році я прийшов в 86-му році, а в 90-му прийшов на учебу в тривань тролейбусного управління. З такого і з того часу, 91-го року, я працюю водієм тролейбуса незмінно. Цю машину я отримав в 93-му році, я вважаю, на ній вже більше 20 років вже працюю, іменно на цій машині. Захотілося, щоб афганська машина була іменно моя, так як вона мені близько по духу. Ідею знову пустити містом тролейбус «Інтернаціоналіст» озвучили рядові працівники депо. Дизайнери, яким довірили розробляти ескіз, теж не підвели. Вони безкоштовно оформили його корпус. Під час роботи постійно радились з афганцями. Подивитись на тематичний тролейбус Сергій Моргунов приїхав, тому що вважає, спокоєм на вулицях городяни не в останню чергу мають дякувати воїнам-інтернаціоналістам. Дуже приємно, що саме воїн-афганець є водієм, фактично відповідає. І однозначно з певністю можемо казати, що він буде оберігати цей тролейбус і з гордістю буде їздити по вулицям міста Вінниці. На сьогодні в Вінницькому тролейбусному управлінні працює близько 30 воїнів-інтернаціоналістів. 15 воювали в Афганістані. Випускати в перший рейс свій тролейбус прийшли майже всі. Ірина Дідух, Олександр Малий, телеканал «Віта».
Незалежності комунальним виданням та більше свободи творчості жадають журналісти друкованих видань Вінниччини. Про це вони сьогодні говорили губернаторові та голові обласної ради. Планували підписати і відповідну угоду. У ній пропонували владним структурам дотримуватись права розміщувати свою інформацію не більше як на 20% від загальної площі видань. Однак вийшло не у всіх. У прес-клубі зібралась преса. Втім, сьогодні не по роботі. Відстоюють власні права. Редактори з районів приїхали на зустріч із нещодавно призначеними губернатором та головою облради. Розповідають, на них тисне громада за те, що висвітлювали дії колишньої влади однобоко. Так, у літені невідомі побили вікна редакції комунального видання. Втім, керівництво газети відмовляється давати інтерв'ю. А от редактор піщанських вістей не мовчить. Були певні моменти з дзвінки по телефону і дуже в таких нецензурних висловах спрямовані особисто імені і працівникам. Аби зняти напругу, обласна спілка журналістів разом з Вінницьким прес-клубом розробили угоду. Її пропонують підписати представникам влади та ЗМІ. Будь-яка влада, якщо вона має клепку в голові, вона хоче доносити до людей якісь там речі, які вона робить. У всій Європі це робиться на офіційних сторінках. Тобто Вінницька обласна рада, наприклад, чи Козятинська районна адміністрація викуповує сторінку. Влада, вона буде щиро радіти від того, що її прочитає, то, що вона там захоче сказати на цих 20% газетної площі, що її прочитає конкретно там кожний другий мешканець вашого району. Але у силу документу вірять не всі. Переконані, вихід один – роздержавлення комунальних ЗМІ. Я вважаю, що сьогодні оце полуміри, які нічого хорошого не дадуть. Якщо ми сьогодні хочемо серйозно говорити про нашу незалежність, то ми сьогодні повинні серйозно ініціювати роздержавлення засобів масової інформації. Ніхто ж, Анатолій Петрович, не проти, тільки не пускають. Тільки йде хтось кандидатом в президенти, каже, буде роздержавлення. І Ющенко йшов, і Юля йшла, і так далі. Всі обіцяли роздержавлення. Ніхто на нього не пішов, тому що ніхто не хоче втратити цього важеля цього. Керівництво області переконує, робитиме все можливе, аби наша журналістика розквітла на кшталт європейський. Я обома руками за роздержавлення. Я обома руками за конкуренцію, особливо в журналістському середовищі. І обов'язково держава має на рівні районів залишити щось цим колективам, як презент за роботу цих колективів. Не відходячи від суті заяв губернатора, голова облради Сергій Свідко публічно обіцяє, що укладе таку угоду із комунальною газетою «Вінниччина». Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ну а у цій частині випуску про головне свято жінок. До нього, попри негаразди, готується вся країна. Чоловіки вишуковуються в черги за квітами вже з 6 ранку на базарах паломництво. Купують все – від підсніжників та тюльпанів до вазонів з орхідеями та кілька кілограмових букетів. При цьому майже не торгуються. Так само і з оформленням подарунків. У квіткових рядах аншлаг, торгівля кипить, продавці не встигають складати букети. Говорять, до жіночого дня завезли товару в декілька разів більше, ніж завжди. З прилавків змітають буквально все. 25 гривень за троянду, до 20 за тюльпан. Чоловіки віддають з легкістю. 8 березня в основному беруть ці тюльпани. Троянди беруть дівчатам, нартизи беруть ще красиво, і риси беруть. Людям цікаво, як би і рози, і горизонтами. І цвіти, і альстромерія, і тобто вибирають по-разному. Кому-то удобно, наприклад, занести учителю на стол, поставити корзинку з цвітами, кому-то удобніше для своєї жінки занести букет, а кому-то просто взяти просто банально замотану розочку, щоб просто вважатися перед чоловіком, що він її поздравив. Не менший попит в переддень свята і на перші лісові квіти. Ті, хто встав раненько, сьогодні з прибутком букетик підсніжників по 10-15 гривень. Беруть. Один, два, три, отак. Кому скільки треба, ти береш. Жодних забобонів щодо квітів, які жінкам у свято дарувати не слід, не існує, запевняють продавці. Ну, квітів не буває, що не можна дарувати. Не живих, а живі квіти даруються всі. Киплять квіткові пристрасті біля прилавків флористів. Одне з замовлень на дівчину із символічним ім'ям Маргарита справило надзвичайне враження.
пока что самый уникальный заказ, это был человек заказал 300 тюльпанов для девушки своей. Это был букет очень огромный в большой корзине. Примерно такого объема. Але вразити жінок можна не лише надзвичайною кількістю квітів. Флористи пропонують чоловікам опанувати маленький секрет виготовлення букету. Всі цвіточки у нас отак розложені по спіралі, красиво, і вверху вони розложені, як можна максимально пишні, можна розложити. Усіх жінок світу з 8 березня вітають Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев та весь чоловічий колектив телеканалу «Віта». Жінки готові приймати подарунки завжди, а особливо 8 березня. Щороку отримуючи цукерки, парфумерію та косметику, ми мріємо про дещо особливе, зроблене з любов'ю. Робити дарунки у звичайному вигляді банально, вважають сучасні панянки. Тому напередодні 8 березня вони натякають чоловікам, як їх здивувати. І не завжди вимагають коштовностей чи соболіних шуб. Сюрпризом може стати навіть дрібничка. Шкатулка – це прекрасний, востребований подарок. Ні одна жінка не відкажеться від нього, так як у нас є багато речей, які можна в нього положити, починаючи від біжутерії і закінчуючи фамільними драгоцінностями. Перетворити звичайну річ на шедевр допомагають квіти, але лише ті, які любить жінка. Скриньку, оздоблену трояндами для своєї коханої, Олексій замовив заздалегідь. Рукодільниця Анжеліка чаклувала недовго. В результаті навіть сама залишилась задоволена роботою. Этот подарок не только впечатлит, но оставит воспоминания на долгие годы. Та чи не найдовше у жіночій пам'яті залишаються слова. Звичайно, як вони промовлені з любов'ю та від щирого серця. Чоловіки вже давно підмітили. Вдало підібране слово здатне розтопити лід у жіночих серцях. Хочу поздравити всіх жінок міста Вінниці з праздником 8 марта, тому що без жінок життя безсмислене. Катерина Гусакова, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Найкращі слова та компліменти на адресу жінок масово лунатимуть завтра. Сьогодні ж вони за традицією приймали привітання колег. Представниць слабкої статі у мерії працюють значно більше, ніж чоловіків. Багато з них займають керівні посади, але коли наближається цей день, всі вони мріють про дещо підвищену увагу до себе. І не як професіоналів, адже навіть при посаді жінка залишається жінкою. У мене свято – це, напевне, теплі добрі слова, посмішки, це вдячність мамі, яка мене народила, це повага до моїх колег, жінок, ну і чоловіків, але в це свято саме до жінок. Хочу, щоб завжди вони були гарні, веселі, щоб все могли собі дозволити. Для мене це праздник, праздник весни. Потому что, наверное, не зря 8 марта – это начало весны, и каждая женщина ждет от этого праздника радости, любви, ну и, конечно же, мира. Бодай чимось порадувати 8 березня найрідніших своїх жінок вирішили і ув'язнені установи виконання покарань номер 1. Вітальні листівки своїми руками виготовляли семеро підлітків. Для мам, бабусь та сестер створювали підсніжники на папері. Вони вирізали, клеїли, оздоблювали їх бісером. А потім кожен писав побажання. Хлопці в основному висловлювались в віршах та гарних словах. Єдина дівчина серед них, Вікторія, зізналась, її матуся для неї сьогодні найважливіша людина. Людина в житті. Хочу поздравити маму з ним 8 березня, так як це є жіночий день, день те саме, що день матерів. Що будете писати в листівки? Напевно, те, що не могла їй сказати, коли було вдома. Подарунки подарунками, а ось без щирих слів ніяк. Напередодні 8 березня ми вирішили дати вінницьким чоловікам можливість привітати жінок так, аби почуло все місто. Бажаю усім жінкам України щастя, усього найкращого, любові у особистому житті. Всіх бабусь, всіх мамусь, всіх дівчат вітаю з 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Хотілося б побажати в цей прекрасний день міцного здоров'я жінкам, впевненості в завтрашньому дні. Щоб вони ніколи не боліли. І хочу, щоб в кожної людини був, в кожної жінки був найкращий чоловік. Наші вінничанки, жінки, дівчата, красуні наші, від імені всього нашого чоловічого колективу Вінниці, вам бажаємо щастя, кохання, радості. І саме головне – хорошої чоловічої уваги, і щоб ця увага вам приносила тільки радість і задоволення від вашого життя.
З 8 березня вас! З 8 березня! Ось так би і цілий рік. Говорю це не як ведуча, а як жінка. Миру, спокою та тепла вам, любі жінки. І пам'ятайте, головніше за все – погода вдома, а її робимо ми, жінки. До побачення. 8 березня у Вінниці мінливо хмарно, вітер східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі – -2, +3, в день дещо тепліше – +5, +9.